Ідею виступів на підтримку українських військових запорізький колектив підгледів у вуличних музикантів із Одеси, розповідає староста народного фольклорного ансамблю «Бунчук» Ігор Харчев. Побачили по телебаченню, почали одесити, співати під, скажімо, під гітару. Потім ще, а ми що, ансамбль наш, скільки років ми, і нам хотілося співати, треба ж гроші збирати, нашим хлопцям допомогти. Ігор Харчев каже, перехожі на виступ колективу реагують дуже емоційно. Ви бачили, які очі, як плачуть, стоять, плачуть. Особливо ті донецькі, які переселенці були, ті, вони, коли ми співаємо пісню про літовище донецьке, вони плакали, стояли, плакали тут. Коли навіть таким чином ми доказуємо нашим ворогам, що ми нація, що ми українці, що ми навіть в такий важкий час, як зараз, у військовий час, ми співаємо і ми захищаємо наших воїнів. Українські казаки, запорозькі, дуже приємно. Запорожжя, аж до сліз приємно. Спасибо большое. Вимушена переселенка з Мелітополя Людмила Федорівна також зі сльозами на очах. Розповідає, у рідному місті вирішила не залишатись і відшукала тимчасовий прихисток у Запоріжжі. Поки тут. І печаль, печаль, а зараз йду, так чудо задумався, поють. От хорошо. Молодці. Аж прям, розумієте, дух піднімається, от як-то отак. 17 років співає народні пісні у Бунчаку Олександр Вишневецький. Каже, у репертуарі колективу приблизно 50 різноманітних українських пісень. Співаємо козацькі старовинні пісні, і сучасні, і народні, і веселі, і сумні. Наскільки я розумію, у репертуарі вашого колективу немає російських пісень? Немає і ніколи не було. Олександр Вишневецький розповідає, минулого тижня давали концерт просто неба навіть за мінусовою температури. А виступатимуть, допоки в Україні не запанує мир. До перемоги це однозначно. Однозначно, скільки треба буде, будемо збирати гроші, не будуть кидати, так будемо співати, будуть летіти ракети, але будемо стояти, співати і показувати, що ми є, ми запоріжці, ми козаки і ми українці. Заспіваємо пісню за Україну, за її незалежність, за долю її. Заспіваємо пісню за Україну, бо потрібна допомога, ми її зберігаємо. За словами Ігоря Харчева, побачити виступи народного фольклорного ансамблю «Бунчук» та за бажанням підтримати українське військо грошима можна майже щодня з 10 до 12 години на вулиці Сталеварів. Новини на Суспільному. Запоріжжя.